Ви дивитеся новини, продовжуємо випуски. Тепер повідомлення з-за кордону. Сирійська опозиція сподівається, виведення російських військ допоможе наблизити мир в Україні. Нагадаю, 11 грудня Володимир Путін оголосив про вихід із Сирії більшої частини вояків РФ, які перебували там з осені 2015 року, підтримуючи режим Асада. Однак у Пентагоні впевнені, що попри заяви Путіна, російських військових у Сирії суттєво не поменшало. Про це заявив прес-секретар оборонного відомства США Адріан Ренкін-Геллоуей. У Євросоюзі ж переконані, говорити про завершення війни взагалі немає жодних підстав. Єдиний шлях до мирного процесу, на думку Брюсселя, це переговори у Женеві під егідою ООН.